відбувається на Євромайдані у місті Київ, зокрема актів злочинного застосування сили проти мирного населення і порушення конституційних прав наших співгромадян. Та заявляємо про свою підтримку Центрального штабу національного спротиву в місті Київ та Координаційною радою штабу національного спротиву в місті Рівне. Користуючись своїми конституційними правами на свободу думки і слова та вільне вираження своїх поглядів і переконань, стаття 34 Конституції України, та на свободу мирних зібрань, стаття 39 Конституції, наголошуючи на своєму невід'ємному праві на освіту, стаття 53 Конституції України, і тому, що наші права і свободи як людей і громадян не можуть бути обмежені в жоден спосіб, окрім як законом, стаття 64, заявляємо про те, що ми приєднуємося до загальнонаціональної акції непокори Центрального та місцевого штабу національного спротиву. Розслідування фактів побиття громадян України в Києві та мирних демонстраціях з 30 листопада по 2 грудня включно, а також покарання винних у неправомірних діях спецпідрозділу МВС «Беркут». Третє. Ми вимагаємо відставки злочинного уряду України. Четверте. Ми вимагаємо імпічменту президента України. І п'яте, важливо для нас, студентів, ми вимагаємо гарантувати нам право на освіту та безпеку від утисків у стінах навчального закладу та поза його межами. У зв'язку зі своєю громадянською позицією ми відмовляємося відвідувати аудиторні заняття та здавати сесію до виконання вище наведених просимо сприяти нам у вияві громадянської позиції та реалізації громадянських прав і гарантувати дотримання наших конституційних прав і свобод.